Селі Веселе одним із перших в Харківській області почали запроваджувати енергозберігаючі технології. Підштовхнуло до такого рішення сільське керівництво бажання зекономити. І дійсно такий крок став правильним у житті та розвитку населеного пункту. На даху медичної амбулаторії кілька років тому встановили 4 сонячні панелі, а перед входом – тепловий насос. Этот тепловой насос у нас как раз включается в межсезонье, когда возле нуля, чуть ниже нуля, там до минус 5 градусов. А энергоснабжение этого насоса происходит от солнечных батарей, что на крыше у нас стоят. Так что в период вот таких межсезонья, пока не сильно холодно, или когда возможно прерывание там подачи электроэнергии от общей сети, то есть мы какое-то время можем, так сказать, выжить на наших енергозберігаючих технологіях. Олександр обслуговує майже 1000 пацієнтів з 2 населених пунктів. Щодня до амбулаторії на прийом та процедури приходять більше 20 чоловік. Після ремонту тут стало затишно і комфортно, а заміна опалення відтепер позбула пацієнтів та персонал амбулаторії проблеми холодних приміщень. Нужно нам это, единичку, на двоечку открыли, сколько нужно. На пятерку не открываем, это очень будет жарко. Единичка, двоечка достаточно, чтобы было и больным хорошо, и нам работать комфортней. Раньше температуры были очень низкие, а сейчас температура у нас достаточно хорошая, 21 градус, 20. Делаем немножко иногда поменьше, 18 градусов, а так сейчас очень-очень комфортно. Є в амбулаторії газовий котел, проте його вмикають, коли температура на вулиці дуже низька. Для порівняння, є у нас приміщення, яке повністю використовує для опалення газ. І приміщення – це амбулаторії, де тепловий насос і газ. Економія за минулий рік склала 18 тисяч гривень. А це сільський будинок культури. Подари немного волшебства, дітям, що чудо Рождества. Подари любов. Вікторія та Ксенія готують виступ до свята Масляної. З дитинства ходила в музикальну школу, ще в Харкові. Музичні смаки дівчат трохи різняться. Ксенія більш полюбляє сучасних зарубіжних виконавців, а Вікторію приваблюють українські народні пісні. У Вишневому саду вона душевна для людей. У будинку культури працює танцювальний колектив, дитячий та дорослий вокально-інструментальний ансамблі. Опалюють будинок культури пілетами. Сюди, наприклад, завозимося там 6 чи 8, скільки. По мірі надобності ми останній раз, наприклад, привезли 4 паки, завантажили. От зараз ми дивимося, в нас є тут неділі на 2-3. Поки погода, ми вже плануємо, що наступного тижня ми ще пака 3-4 завеземо, завантажимо. А це саме наше приміщення тупочне, де встановлений ось наш котел Красилівський, який повністю автоматизований. Ось є пульт управління. Тут виставляється температура, а зараз стоїть ось 54 градуси, бо практично нуль. Якщо буде мороз, наприклад, там 15-20 градусів, ми ставимо під 60. А в цих печах можна запалювати і пілети, і дрова. Поряд лежать ціла купа дров. Оператор відповідає за всі процеси у котельній. От, наприклад, зараз плюс 2, от 54 градуси, я повинен подавати на школу. Так же от у нас знаходиться. 54 датчика, 54,7. Увеличується температура на вулиці, ми подачу на школу зменшаємо. Ця котельня опалює дитячий садочок у селі Веселе. Нам виділили частину приміщення школи, яку переконструювали під садочок. У нас пристосоване приміщення, у нас гарне опалення, тепло у нас. Садочок ходить 25 дітлахів, кілька кімнат, ігрова, спальня, роздягальня та всі необхідні приміщення завжди теплі та комфортні для малечі. У нас там є, ми можемо більше трошечки додати на батарейку, менше трошечки. Взагалі 22 стабільно, 21, менше 21 нема. Але на цьому сільське керівництво не зупиняється у планах удосконалювати вже діючі системи опалення, аби раціональніше використовувати ресурси. Олена Полученко, Макс Артамонов. Вечірні новини.